Традиційно, знаєте, аграрії ще спокон віків так ділилися тими надбаннями, які вони, скажімо, десь час від часу набувають. Так, це новими традиціями, новими технологіями, скажімо, тому що в сільському господарстві технології постійно міняються, вони постійно удосконалюються. І на сьогоднішній день воно так же само. То, що було в минулому році, вони вже десь застаріли, і на сьогоднішній день є нові продукти, скажімо, десь нові, нові підходи до виробництва в загальному в сільському. Учасники заходу мали можливість оглянути нові сорти зернових, сучасну техніку, трактори та комбайни і навісне обладнання до них. Проведення аналогічних днів поля, а ми його проводимо в області вже традиційно, кожен рік. Нещодавно я був на такому полі у Підволочиському районі депутата обласної ради Самсоненка Олександра Федосійовича. Сьогодні ми тут, в Тернопільському районі, знову ж таки, одного із молодих, але досить перспективних керівників, які сьогодні господарюють на 37 тисяч гектарів. І приємно то, що сьогодні, ми сьогодні бачимо тут і передові технології, ми бачимо сьогодні нові сучасні підходи в рослинництві, так і в тваринництві. Сьогодні тут вирощують 58 тисяч голів свиней, розвивають молочне тваринництво, планують будівництво заводу комбікормів. У центрі уваги семінару була земельна реформа. Про деталі Дня поля йтиметься у програмі «Сільський календар» на каналі ТВ4 у неділю 30 червня, початок о 14-й годині.